І сьогодні наша зустріч буде складатись з трьох блоків. По-перше, це компендіум попередньої нашої зустрічі, і я вважаю це дуже важливим аспектом, тому що праця зі складними текстами, десь рік по тому ми працювали з Кантом, і там я також намагався кожну зустріч починати з огляду попереднього матеріалу, тому що це певним чином структурує наші знання. Далі ми з вами зануримось у механізм вартісної оцінки. Тут ми побачимо, на якому тлі виникає філософія грошей Георга Зімеля, що лежить у її підґрунті. А по-друге, ми з'ясуємо, що саме собою являє ось цей механізм вартісної оцінки. І нарешті ми поспілкуємось стосовно вартості як феномену економіки. Ми тут обговоримо саме господарчу вартість, її певні змістовні ознаки. Отже, я почну з компендіуму. І тут я хотів би знову торкнутися і етимологічних зрізів поняття «верт», і розглянути вартість у горизонті бінарних опозицій, ті, які ми артикулювали минулої зустрічі, і нагадати, що собою являє обмін. Отже, перший слайд, оскільки Зімель використовує поняття «верт», це поняття має низку аспектів. Тут ми бачимо і майно, і предмет, і значення, і ціну, і цінність, і те, що нас стосується, це вартість. Виходячи з цих аспектів, я хотів би внести, ну скажімо так, певну структурованість або певне бачення, що саме являють ці аспекти. Отже, перше значення – це предмет. Верт – це предмет. Я вважаю, що це онтологічний або буттєвий зріз цього поняття. Тому що предмет – це те, що існує об'єктивно навколо нас, поряд з нами або не поряд з нами. Те, що існує само по собі. Далі. Майно. Майно я позначив як господарчий зріз, тому що тут ми маємо справу не лише з тим, що існує об'єктивно, а існує у колі нашого володіння. Тому ось господарчий зріз, поняття майно, якраз розкриває ось цей аспект, що ми чимось володіємо, щось маємо. Маємо можливість розпоряджуватись певними речами. Далі, значення. Значення, я тут використовував такий класичний підхід з теорії знаків. Або семіотичний зріз сема. Знак, тобто значення, це те, що має певний смисл. І не лише має певний смисл, а певним чином співвідноситься з окремим предметом. Предмет – це те, що у нас перша
позиція, майно, тобто і предмет може мати деяке значення, і майно також. Наступний зріз аксіологічний, оскільки само поняття «цінність» вказує на це. Тобто це те, що задовольняє наші і духовні, і матеріальні потреби, бажання, інтереси. Поняття «верт» також містить у собі цінність, а звідси аксіологічний зріз. Далі ми переходимо до ціни. Ціна – це економічний зріз. Тобто це те, що класично визначається ринком у грошовому еквіваленті, у горизонті, попит-пропозиція і, до речі, ціна – це те, чим ми завершимо нашу сьогоднішню зустріч. І нарешті безпосередньо вартість. Ось тут я вартість позначаю як синтетичний зріз. Чому? Тому що вартість – це те, що поєднує і онтологічний, і господарчий, і семіотичний, і аксіологічний, і економічний зрізи. Тобто вартість акумулює в собі і предмет, і майно, і значення, і цінність, і ціну. Тобто це цінність предмету у задоволенні наших потреб, бажань, інтересів, яка має певний грошовий вимір. Ось таким чином. І на минулої нашої зустрічі ми розглянули, що вартість складається або існує на перетині низки бінарних опозицій. Давайте подивимось на ці опозиції. Ось вони. Я почну з опозиції предмет цінність. Горизонтально тут вона у нас розташована. Тобто вартість має відношення з одного боку до предмету, до того, що має певний матеріальний вигляд, а з іншого боку вартість має відношення до цінності, тобто до того, що не має ніякого матеріального вигляду. І тому це бінарна опозиція. Тобто цінність, я хочу нагадати, вона нічого не додає предмету у сенсі його властивостей, складових. Але з іншого боку цінність базується саме на цих властивостях і складових предмету. Тому що будь-який предмет може мати для нас цінність через його функції, через його властивості. Далі, наступна бінарна опозиція – суб'єктивність-об'єктивність. Вартість з одного боку має відношення до суб'єктивності, оскільки саме суб'єкт, кожен з нас, кожна людина має можливість здійснювати певну вартісну оцінку. А з іншого боку, вартість має відношення до об'єктивності, тому що вартісна оцінка повинна бути не лише суб'єктивною, і Зіммель каже, якщо вона є лише суб'єктивною, то це ще не вартісна оцінка. Тобто вартісною вона стає, коли вона долає межі суб'єкта. Коли вона починає мати об'єктивний характер. Тобто вартісна оцінка залежить не лише від суто наших вподобань, а ще й від самого об'єкту. І ми ще казали, якщо чим більш витонченою є або стає наша суб'єктивна вартісна оцінка, тим більш вона залежить від об'єкту.
тобто набуває власної об'єктивності. Далі, наступна бінарна опозиція – це бажання втрата. Специфіка вартості полягає у тому, що вона передбачає певну відстань від об'єкту. І ця відстань, вона з одного боку розкривається у нашому бажанні, коли ми прагнемо чимось володіти і спрямовуємо на це наше бажання. А з іншого боку, інший полюс – це втрата. Тому що коли ми втрачаємо певні речі, коли ми фіксуємо будь-яку втрату, саме це дозволяє нам оцінити вартість того, чим ми володіли. Наступна бінарна опозиція – набуття жертва. Тут речі, які також взаємопов'язані, тому що щоб щось набути, щоб щось придбати, ми повинні чимось пожертвувати. Будь-який наш здобуток передбачає наявність певної жертви. Що це за жертва? Це може бути витрачений час, це може бути витрата грошей, це може бути витрата здоров'я, або всі три компоненти – і час, і гроші, і здоров'я. Ось таким чином тут співвідносяться набуття та жертва. Тобто у певному сенсі, безумовно, вартість має відношення, точніше, має релігійний вимір і має відношення до цінностей, знову ж таки, про що ми будемо казати трохи пізніше. І остання бінарна опозиція, яка тут присутня, це також класична бінарна опозиція, продавець-покупець або навпаки покупець-продавець, тому що покупець – це той, хто встановлює вартість, за яку він може придбати певний товар, а продавець він встановлює, пропонує певну вартість товару. І тому дійсно реальний обмін – це, як правило, взаємовідносини між продавцем та покупцем. І ці взаємовідносини, вони вбирають в себе, поглинають інші бінарні опозиції. Предмет – цінність, набуття – жертва, бажання – втрата, суб'єктивність – об'єктивність. І тут ми з вами стикаємося з таким цікавим феноменом, який має назву обмін. Обміну Зіммель приділяє значну увагу, і для розкриття обміну я створив ось такий слайд, щоб продемонструвати його тотальність. Тобто за Зіммелем обмін має тотальний характер. Будь-яка взаємодія, а світ – це сукупність взаємодій, будь-яка взаємодія з точки зору Зіммеля є обміном. Я трошки поширив тут погляд, тому що обмін зустрічається і в природньому світі, там хімічний обмін, там обмін іонів або біологічний, обмін речовин, екологічний – це обмін між довкіллям та людством.
психологічний у такому суто вузькому контексті, або може навпаки абстрактному, як інтерсуб'єктивний обмін, тобто обмін між людьми. Також існує інформативний у якості файло обміну, він дуже популярний сьогодні, тому що ми живемо в інформаційну добу. Політичний обмін, він може бути внутрішнім, він може бути зовнішнім, тобто і скажімо так, позитивні стосунки з іншими державами і негативні стосунки з іншими державами на кшталт війни, це також може розглядатись як певний варіант обміну. Культурний обмін – це обмін певними символами, смислами, цінностями. І сьогодні ми смислам та цінностям приділимо значну увагу. І нарешті економічний обмін, який якраз стосується вартості господарського обміну. Тобто обміну в такому обмеженому ключі, межами сфери економіки. Але ж він торкається більш широких аспектів. Що стосується обміну, Зіммель каже, що обмін – це вся множина стосунків між людьми. Тобто усяка розмова, будь-яка любов, гра, погляд – все ми можемо розглядати як певну взаємодію або обмін. Тут ми ставимо знак тотожності. Обмін, вважає Зіммель, це найбільш чиста і сильна взаємодія між людьми. І взагалі ми побачимо, що взаємодія є базальною, фундаментальною рисою цього світу. Обмін, згідно Зіммелю, це така взаємодія між людьми, в якій вони намагаються здобути якогось матеріалу та змісту. І обмін являє собою не додавання двох процесів – давання та приймання, а якесь нове третє, тобто в обміні з'являється щось нове, щось третє, що не можна звести або редукувати лише до давання або до приймання. І саме через те, ми зараз це побачимо, обмін – це те, що з одного боку визначає певні бінарні опозиції, встановлює їх, а з іншого боку поєднує в одному акті. Тобто певним чином обмін долає протилежності. І ще один аспект, на якому я хотів би наголосити. Зіммель каже, що будь-який економічний акт, він має, скажімо так, і ситуативний, і конкретний характер. Тобто в економічному акті немає ніякої абстрактності. І саме обмін підносить одиничну річ та її значення для одиничної людини не в сферу абстрактного, а в у сферу життєвої взаємодії. І ось ця життєва взаємодія і є тілом господарської вартості. Наступний слайд демонструє нам вартість в її основних бінарних опозиціях. Та обмін
який встановлює ці бінарні опозиції: цінність, предмет, набуття, жертва, суб'єктивність, об'єктивність, бажання, втрата та продавець, покупець. Та водночас обмін долає ці бінарні опозиції, тому що продавець, покупець – це єдина система. Тобто у стосунках між ними може з'явитись щось третє. Причому це третє має якийсь там конкретний вигляд. Що я маю на увазі? Вони домовляються про вартість предмету. Те, що пропонував продавець, те, на що відповів покупець. А далі перемовини, стосунки і певний позитивний або негативний результат, який також є результатом обміну. І виходячи з цієї перспективи, я хотів би повернутись до фрази, з якої ми почали знайомство з Зіммелем, де він визначає, що таке філософське значення грошей. Він каже, філософське значення грошей ось таке. В рамках практичного світу вони є найбільш вирішальною зриністю, найбільш виразною дійсністю формули загального буття, згідно якою речі знаходять свій сенс одна в одній, і ця взаємність відношень, в яких вони перебувають, означає їхнє буття і їхню сутність. Отже, що ми отримуємо з цієї цитати? По-перше, гроші належать практичному світу. І тут я повинен на наступне звернути увагу. Існує, по-перше, теоретичне або споглядальне ставлення до речей. І в цій установці ми пізнаємо речі. А по-друге, є практичне або дієве ставлення до речей. І в такому ставленні ми ними опановуємо. Тобто практичний розум, починаючи з Канта, є основною формою взаємодії людини та світу. Оскільки саме через практичну дію людина має можливість розкрити власні можливості, здібності. І в цьому сенсі, безумовно, теоретичне ставлення до речей може бути частиною практичного. Але з іншого боку, само по собі споглядальне відношення до речей не розкриває ні їх, ні нас. А по-друге, що стосується ось цієї найбільш виразної формули загального буття? У чому ця формула полягає? Її можна висловити наступним чином. Речі навколо нас знаходять свій сенс лише у взаємодії. Тобто, взаємодія – це базальний або фундаментальний вимір існування речей. Саме через взаємодію речей і через нашу взаємодію з ними вони набувають певних смислів та маніфестують певні цінності. І ось саме гроші у сучасному світі, з точки зору Зіммеля, є найбільш виразною формулою цієї взаємодії.
І тут виникає питання, воно дуже просте, примітивне, але воно має важливий сенс саме для сучасної культури. Чи гроші самі по собі надають речам певні смисли та цінності, тому що гроші втрачаються в наше, так чи інакше, в наше життя. Або навпаки, смисли та цінності, які речі отримують у взаємодію, так чи інакше можуть отримувати певний грошовий еквівалент. І ось тут, скажімо так, таке екзистенціальне підґрунтя поглядів Зіммеля, тому що фактично він спостерігає, фіксує і філософське обґрунтовує зростання значимості грошей у сучасному світі. І це може мати різні наслідки. І тому зараз ми переходимо до механізму вартісної оцінки. Тут ми розглянемо, по-перше, трансцендентальну, точніше, трансцендентну теорію цінностей у неокантіанстві. Розглянемо низку понять дійсність, цінність, смисл. І потім безпосередньо перейдемо до механізму вартісної оцінки через розглядання таких складових, як переживання, пояснення, розуміння і тлумачення. Ось таким чином. Перш за все, я хотів би позначити місце теорії, неокантіанської теорії цінностей на тлі інших сучасних теорій. І ось тут у нас праворуч натуралістична теорія. Вона існує, її авторами є австрійський філософ-психолог Алексіус Мейнонг, по-разному перекладають, та американський представник інструменталізму, один з найвпливовіших філософів освіти, Джон Дьюї. І багато в чому американська освіта, вона вдячна саме Джону Дьюї. Отже, стосовно натуралістичної теорії, витоком цінностей є потреби людини, а потреби людини, у свою чергу, мають біопсихологічну основу. Тому, що таке цінності у межах цієї теорії? Це певний факт, який ми можемо емпірично зафіксувати. Ось таку позицію висловлює натуралістична теорія цінностей. Наступна персоналістична. Її авторами є німецькі філософи Макс Шеллер та Ніколай Гартман. Персоналістична теорія вважає, що витоком цінностей є Бог або абсолютне буття. Шеллер вважав, що це Бог, Гартман вважав, що це абсолютне буття, і тому цінності повинні бути позбавлені релігійного виміру. Але це інше питання. І ось недосконалим відображенням Бога або абсолютного буття є людина. І кожен тип людини визначається певною ієрархією цінностей. Тобто цінність – це онтологічна або буттєва основа
особистості. Наступна теорія культурно-історична. Вона відрізняється, якщо натуралістична та персоналістична, протилежні, безумовно. З одного боку ми маємо біопсихологічне походження цінностей, з іншого боку ми маємо абсолютне трансцендентне походження цінностей у персоналізмі. Культурно-історична концепція цінностей, її автором є Вільгельм Дільтей, також німецький філософ, один з представників філософії життя. З його точки зору, витоком цінностей є певний тип культури. Тобто, ми можемо казати про буддійську культуру, юдейську культуру, християнську культуру, ісламську культуру, атеїстичну культуру, культуру споживання. І кожна культура має свій власний набір цінностей. З цієї точки зору не існує ніяких загальних цінностей або загальнолюдських цінностей, тому що кожна культура транслює, скажімо так, власне розуміння тих чи інших цінностей, і їх не можна ось таким абстрактним чином поєднувати. Тобто цінності залежать не від біопсихологічної структури людини, її бажань, а залежать від певного культурно-історичного контексту або культурно-історичного коду. Наступна концепція соціологічна. Вона певним чином стикається з культурною історичною. Її автором є Макс Вебер, а також Толкот Парсонс. Тут витоком цінностей є певна норма. І ця норма з одного боку має значення для даного конкретного суспільства у цілому, а з іншого боку ця норма повинна має значення для конкретного індивіда. І певним чином індивід підкорюється цій нормі. Отже, соціологічна концепція цінностей демонструє, що ми можемо розглядати різноманітні соціальні інститути, родину, право, державу, освіту, тощо під кутом зору цінностного виміру. Отже, ми переходимо до неокантіанської концепції цінностей. Її запропонували зараз так. Що тут? Ага, ось вони з'явилися. Вільгельм Віндельбанд та Генріх Рікерт після смерті Канта у другій половині 19 століття у Німеччині сформувалися дві школи протилежні – Марбурзька та Баденська. Баденська знаходилась у Фрайбурзі, ну, тому що Фрайбург розташований на землі Баден. Ось таким чином і Марбурзька школа займалася теорією пізнання Канта, тобто осягненням критики чистого розуму, а Баденська школа займалася критикою практичного судження, критикою практичного розуму, критикою здатності судження, і саме у цих межах була розроблена
ними концепція цінностей. Ось що з цього приводу міркують баденські неокантіанці. Наш світ складається з двох сфер. Перша сфера – це сфера дійсності. І сфера дійсності розділяється у свою чергу на фізичну або матеріальну та духовну. Духовна дійсність – це також дійсність. А з іншого боку є сфера цінностей. І сфера цінностей, отут, щоб мати певну прив'язку, я деякі цінності позначив. Теоретичні цінності – це безумовна істина. Естетична цінність – це безумовно краса. Етична цінність – це в першу чергу добро. І тут виникає наступне. Справа в тому, що цінності не є ні фізичною, ні духовною дійсністю. Далі, це ще не все. Цінності не належать ні об'єктам, ні суб'єкту. Тобто, це, так би мовити, апофатичне визначення, тобто через негацію. Цінності не є дійсними, цінності не існують, цінності не мають буття, але при цьому все, що ми стверджуємо у судженнях, а це належить до дійсності, теорія. Все, що ми реалізуємо у наших вчинках, це також відноситься до дійсності, практика. Все, що ми створюємо у мистецтві, це також відноситься до дійсності. Все це повністю підкорюється і залежить від цінностей. Тобто наукові теорії залежать від цінності істини. Наші вчинки залежать від етичної цінності добра. Чи відповідаємо ми добру, чи не відповідаємо. Мистецькі твори відповідають цінності краси. Тоді, як бути з цінностями? І Рікерт каже, цінності мають значення. Значимість. І тут можна пригадати і нашу попередню зустріч, і початок цієї зустрічі. І саме у тому, що цінності мають значення, саме в цьому полягає смисл цінностей. І цей смисл знаходиться понад усіляким буттям. Тобто, концепція неокантіанства аксіологічна або концепція цінностей стверджує, що цінності мають трансцендентний вимір. З одного боку, з часів Канта поняття трансцендентний означало це те, що знаходиться по той бік. Причому принципово по той бік. Скажімо, я знаходжусь у кімнаті, а вулиця знаходиться по той бік від мене. Вона трансцендентна по відношенню до мене. Але якщо я вийду на вулицю, ця трансцендентність зникне. Йдеться про те, про принципову трансцендентність, про те, що знаходиться по той бік, не лише по той бік цього світу, тому що немає, не є матеріальним, не є фізичним, не існує, немає буття. Але тоді що таке цінності? Це
те, що транслює нам, яким чином ми повинні щось чинити. Тобто це сфера належного. Ось таким чином. І у чому особливості цінностей? Цінності з точки зору Рікерта, вони не існують. Вони переживаються нами. Тобто наше переживання – це засіб або форма існування цінностей. І якщо як це відбувається, тобто певним чином, коли ми не кажемо про щось, а коли ми переживаємо щось, то ми у нашому існуванні долучаємось до певних істин. Ну, такий невеличкий жарт. У Умберто Еко є праця, яка має назву «Як написати дипломну роботу». І там Умберто Еко, як професійний викладач, який знає реальний стан речей, він меркує з цього приводу, яким чином написати дипломну роботу. І він каже, там є така, тут і сарказм, і гумор. Він каже, якщо ви не здатні написати дипломну роботу, тоді потрібно її замовити. І якщо дипломна робота – це кваліфікаційна робота. І якщо хтось її замовив і використав з одного боку як факт, як дійсність наукової роботи, вона існує. Виникає питання, чи долучилась ця людина, яка використовує цю працю, чи долучилась ли вона до теоретичної цінності істини. Ну, безумовно, відповідь – ні. Ось цей приклад демонструє, яким чином цінність може відрізняється від дійсності, хоча дійсність має всі ознаки, у даному сенсі всі ознаки науковості. І далі, тут виникає дуже цікавий аспект. Рікерт каже, коли ми розмовляємо про цінності, ми повинні враховувати 4 аспекти. Перший аспект – це цінність як така, тобто сама по собі. Другий аспект – це цінність у взаємодії з дійсністю. Третій аспект – ставлення або відношення суб'єкта до цінності. Яким чином відбувається це відношення? І нарешті четвертий аспект – це певний тип світогляду, який транслює ця цінність. І тут Рікерт виокремлює 6 світів. Давайте ми на них побачимо. Отже, перша ланка – це критерії Рікерта. Цінність, перший, цінність як така, далі співвідношення цінності та дійсності, далі співвідношення суб'єкту та цінності, і нарешті четвертий критерій – це тип світогляду. І давайте ми побачимо, що тут відбувається. Перший світ цінностей – це логіка. З неї все починається, з точки зору Рікерта. Тобто цінністю логіки є істина.
А взаємодія істини та дійсності реалізується у науці. Наука – це поєднання цінності та дійсності. Ставлення суб'єкту до цінності істини маніфестується у судженнях. І нарешті ми отримуємо тут специфічний тип світогляду. Це інтелектуалізм. Далі, що стосується естетики. Тут основною цінністю є краса. Взаємодією цінності та дійсності є мистецтво. Взаємодією суб'єкту та цінності є інтуїція, художня, мистецька інтуїція, а тип світогляду – це естетизм. Далі у нас йде містика, і основна цінність з точки зору Рікерта – це імперсональна або позаособистісна святість, тобто загальна святість. Взаємодією цінності та дійсності є всеєдність, тому що містик бачить цей світ як єдиний, все єдино, енкайпан, все у всьому. Далі, відношення суб'єкта до цінності – це єдність. Це ототожнення зі святістю. І специфічний тип світогляду – містицизм. Далі етика. Цінність етики – це моральність. А яким чином моральність втілюється у дійсність, з точки зору Рікерта – це суспільство вільних особистостей. Тобто це, скажімо так, стан, суспільний стан свободи. І тому ставлення суб'єкту до цінності – це вільна дія. Тип світогляду – це, безумовно, моралізм. І далі ще дві сфери, два світи виокремлює Рікерт – світ еротики. Тут основна цінність – це щастя. Відношення до дійсності – це світ любові. Ставлення суб'єкта до цінності щастя – це обожнювання. І специфічний тип світогляду – евдемонізм від давньогрецького. Евдемонія – це щастя. І нарешті теїзм відрізняється від містики, тому що тут основною цінністю є персональна святість. А відношення цінності до дійсності – це світ божественного, тому що релігійна людина прагне рятування. Це головне відношення суб'єкта до цінності – це молитва. І нарешті тип світогляду – монотеїзм та політеїзм, в залежності від тої чи іншої традиції. І що ми з вами тут бачимо? Якщо ми поглянемо більш ретельно, то фактично перед нами розкривається світ культури. З точки зору Рікерта, цінності – це те, що допомагає нам відмежувати світ культури від світу природи. Але ж знову виникає питання. Ну добре, ми відмежували. Цінності існують самі по собі, дійсність існує сама по собі. А як тоді бути, якщо ми можемо долучатись до цінностей лише у переживанні? Але ж наше життя до
подібних переживань не зводиться, не редукується, ну, тому що є, скажімо, повсякденність, яка усереднює певним чином наше життя. Тому питання, яким чином співвідносяться світ дійсності та світ цінностей, це головне питання, на яке неокантіянство намагалось надати відповідь. І ось тут який підхід. Цінність завжди пов'язана з оцінкою. Але цінність як трансцендентне буття відрізняється від будь-яких оцінок. Тобто оцінка – це переживання, це психічний акт з точки зору Рікерта. А цінність в оцінці – це той абсолютний смисл, який проявляється в актах оцінки. Тобто оцінка може певним чином проявити або маніфестувати певний смисл, або певний або цінність маніфестує себе у вигляді смислу в оціночних актах. Тобто через психічні акти оцінки цінність набуває об'єктивного смислу. І отже, смисл – це посередник між дійсністю та цінностями. Смисл може вказувати на певну цінність, розкривати її через себе. І тут дуже важлива теза Рікерта. Він каже, світ складається не з суб'єктів та об'єктів, тобто не з тих, хто пізнає, та з того, що пізнається. Світ складається з дійсності, смислу та цінностей. І ось що відбувається. Дійсність, як така, вона належить окремим наукам. Фізика, біологія, хімія, географія тощо. Природничо-наукові дисципліни. А цінності належать філософії. Тому саме філософія – це не обов'язково академічна філософія. Це позаакадемічна філософія. Або саме філософський склад розуму має можливість встановити зв'язок між дійсністю та цінністю шляхом тлумачення смислів. І тому Рікерт каже, наш світогляд – це тлумачення смислів життя. Філософія здатна, знову ж таки, побудувати цілісний світогляд, де дійсність та цінності поєднуються шляхом артикуляції певних смислів. І отже, що тут відбувається? Акт оцінки – це переживання. І у переживанні відбувається поєднання трьох сфер. Перша сфера – це сфера дійсності. І тут ми використовуємо метод пояснення. Далі поєднується світ цінності, і тут ми використовуємо метод розуміння, і нарешті третій світ, це, точніше, сфера, це сфера смислу. І сфера смислу, вона реалізується завдяки методу тлумачення.
Ось у чому справа. Дійсність як така не має жодного смислу. Дійсність не має смислів. І те, що ми отримуємо через нашу чуттєвість, тобто різноманітні предмети, це лише тіло смислів. А смислами наділяємо цей світ, цю дійсність. Саме ми, саме людина. Тобто за допомогою методу пояснення ми можемо з'ясувати певні дані про цей світ, про предмети, які в ньому розташовані. За допомогою методу розуміння в оціночних актах, переживання, ми здатні зрозуміти або усвідомити значимість певних трансцендентних цінностей. Якщо ми їх переживаємо, вони починають існувати. І нарешті, за допомогою тлумачення, філософія, ми можемо надавати дійсності певний смисл, виходячи з певних трансцендентних цінностей. І наступний слайд – це епізод з трьохгодинного фільму Юрія Дудя «Кремнієва доліна». Ось тут ми бачимо Андрій Дорічев, вибачте. Ось про що він казав у цій кінострічці документальній. Він каже, ми почали замислюватись, які цінності та смисли ми транслюємо у сучасний світ завдяки нашим технологічним винаходам. Ось таким чином. Тобто, з одного боку, дійсність у вигляді технологічних інновацій, розвідок винаходів. З іншого боку, світ цінностей, краси, добра, свободи, любові тощо. А по-третє, це смисли. Чи здатна Кремнієва долина певним чином транслювати цінності та смисли, а не лише створювати певні технологічні винаходи. І ми тут робимо останній крок. Нам зараз потрібно визначити, що собою являє вартісна оцінка. І я хочу нагадати, що з точки зору Георга Зімеля філософія грошей має справу, по-перше, з психічною конституцією дійсності та вартості, далі з соціальними стосунками між дійсністю та вартістю, і по-третє, з логічною структурою дійсності та вартості. І ось саме останньої ми зараз торкнемось. І я хочу вам запропонувати наступний варіант бачення, що собою являє вартісна оцінка. Вартісна оцінка – це цілісне переживання, яка має психологічну природу. Але ж вона передбачає, по-перше, пояснення певної дійсності. По-друге, розуміння певних цінностей. По-третє, тлумачення певних смислів, як поєднання дійсності та цінності. І по-четверте, відображення цього комплексу і дійсності, і цінності, і смислу
у грошах. Ось таким чином. Тобто вартісна оцінка має складний характер. Вона цілісна, це переживання. З іншого боку, вартісна оцінка поєднує і пояснення певної дійсності, і тлумачення смислів, і розуміння цінностей, і встановлення ціни. І щоб це, скажімо так, отримало деякі наочні горизонти, я хотів би вам навести один дуже цікавий приклад. Ну, як для мене, він достатньо наочний. У 2013 році вийшла кінострічка «Стів Джобс. Імперія спокуси». І сьогодні у нас 21 жовтня 2022 року, а кінострічка починається з подій 23 жовтня 2001 року, тобто 21 рік по тому. Ештон Катчер у головній ролі. Ось з чого починається кінострічка. Я хочу продемонструвати вам щось неймовірне. Поки що ніхто у світі цього ще не бачив. Джоні, я і наша невеличка команда корпіла над одним таємним проєктом, яким я, як відомо, час від часу захоплююсь. Пристрій, який я сьогодні представлю, переверне цілу індустрію. Філософія цього пристрою є такою ж важливою, як і його призначення. Ця річ для душі. А якщо ви можете торкнутись чиєїсь душі, то це є безцінним. Якщо це мене зачепило, то це дійсно кльова штука. Це музичний плеєр. Тисяча пісень у вашій кишені. Отже, представляю вам iPod. І тут безумовна праця режисера, оператора на словах. Ця річ для душі, коли він торкається душі, ось ми бачимо цю дівчинку. Дивіться, як палають її очі. І ми розуміємо, що таки Стів Джобс торкнувся її душі. А далі він демонструє наочно цей пристрій, і після його промови і демонстрації пристрою ми бачимо реакцію аудиторії. І потім таким крупним планом нам демонструють очі Стіва Джобса. Ось реальний Стів Джобс 23 жовтня 2001 року. День народження айподу. Да, ось наступна реклама. Ми бачимо 23 жовтня. Стів Джобс представив самий перший айпод в Купертіно. Його ціна, його вартість, так, 399 доларів. Ось така ціна. Ось така вартість. А зараз я хотів би повернутись до цієї промови Стіва Джобса і продемонструвати вам все, що ми казали про вартісну оцінку. Отже, я хочу продемонструвати вам щось неймовірне. Щось неймовірне – це оціночне судження. Поки що ніхто у світі цього ще не бачив. Джоні, я і наша невеличка команда корпіла над одним таємним проєктом, яким я, як відомо, час від часу захоплююсь. Пристрій, який я сьогодні представлю, це пояснення дійсності, про що йдеться, переверне цілу індустрію оціночне судження. І далі він переходить до цінностей.
філософія цього пристрою є такою ж важливою, як і його, і тут він надає, позначає смисл призначення. А цінність така, цінність – ця річ для душі. А якщо ви можете торкнутись чиєїсь душі, то це є безцінним. Якщо це мене зачепило, то це дійсно кльова штука. А далі він це музич, він позначає, він пояснює. Це музичний плеєр, тисяча пісень у вашій кишені. Пояснює та водночас тлумачить сенс, у чому він полягає. Ми можемо слухати музику, але справа не в тому. Слухати музику – це наша дійсність. А цінність полягає у тому, що це торкається нашої душі, це стосується нашої душі. І ось тут поєднання через iPod, через цей пристрій, з одного боку дійсності, а з іншого боку цінностей. Через сенс, тобто ми можемо слухати музику, ми через музику можемо розвиватись. І це дійсно не лише продаж або просто презентація якогось нового продукту. Тут ми маємо справу ось таким філософічним підходом. Я не впевнений, що Стів Джобс був знайомий з ідеями Георга Зіммеля, і це не обов'язково, як і взагалі з неокантіанством, це не обов'язково, тому що філософія, про яку йдеться, вона народжується з життя. Це не філософія, скажімо так, академічних понять. Це інша філософія, яку, ну, скажімо так, само життя певним чином диктує. Ось ми бачимо промову Стіва Джобса ми можемо розглядати як певну вартісну оцінку. Ця вартісна оцінка містить в собі, з одного боку, пояснювальні судження, тому що йдеться про певний пристрій, на якому ми можемо слухати музику. Далі йдеться про певні цінності, те, що торкається нашої душі. І все, що торкається нашої душі, є безцінним. Тобто, важко підібрати певний еквівалент для цього, якщо хтось торкнувся якимось чином чиєїсь душі. А з третього боку тлумачення, все це тлумачення смислу. Для чого цей пристрій? Що тут відбувається? Ми не лише слухаємо музику. Тут дещо більше повинно відбуватись. А з іншого боку ми бачимо, що це має певну вартісну оцінку у грошовому еквіваленті $399. Ось таким чином. Миколаю, скажіть, будь ласка, я відповів на ваше питання чи ні? Дуже змістовно, просто. Коли матеріал народжувався, це був деякий такий інсайт, тому що кінострічку я бачив дуже давно, це був десь, може і 2013, може 2014 рік. І чомусь ось ці перші слова якось так мене зачепили. І пригадав, і
дивіться, спочатку я хотів продемонструвати вартісну оцінку на прикладі розмежування визначальних кантівських суджень, які опредмечують певні речі, та рефлективних, тобто коли ми висловлюємо наше відношення. А коли занурився, то побачив ось таку дуже складну картину. Тобто вартісна оцінка, якщо її розглядати саме з такої філософічної точки зору, має дуже складний вигляд. Тобто, на мій погляд, людина, яка займається там виробництвом, подібні речі повинна якимось чином враховувати. Для чого це, навіщо це, яким чином це працює. Тобто тут йдеться не лише про прибуток, хоча про мову Джобс розпочав саме з фіксації прибутку. Скільки там планшетів було вже продано, або щось на кшталт цього, що там мільйонні обороти, і тут він переходить так несподівано ось до таких речей. І тут дійсно у певному сенсі певна революція в індустрії, тобто музика у кишені. Ось таким чином. І зараз ми переходимо до третьої складової нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми тут розглянемо вартість як феномен економіки. Ми завершимо цей блок, і безпосередньо я хотів би торкнутися господарської вартості. Наступним чином ми тут зробимо для полегшення сприйняття інформації. Я розташував певні цитати Зіммеля, надам їм певний коментар. І ці цитати, я їх, скажімо так, певним чином надав певну класифікацію. Звідси генеза, об'єктивність, жертовність, продуктивність та нарешті ціна. Отже, почнемо з генези. З чого починається господарська вартість? Зіммель каже, бодай яким шляхом два об'єкти А і Б стали вартостями. Господарською вартістю А стає тільки через те, що я мушу дати за нього Б. А Б тільки через те, що я можу одержати за нього А. В об'єктах господарства цілковито не знайти нічого, крім значення, яке кожен із них прямо або непрямо має для нашого споживання і виміну, що відбувається між ними. Тобто нескладна цитата. Будь-який предмет стає господарською вартістю через те, що ми віддаємо за нього, скажімо, гроші. А гроші, у свою чергу, стають господарською вартістю, тому що через них я можу придбати необхідний мені предмет. Тому, як кажуть економісти, як кажуть бізнесмени, гроші повинні працювати. Якщо вони не працюють, якщо немає ніякого руху, тоді вони, як кажуть, обезцінюються. І наявність господарської вартості певного предмету свідчить про те, що він набуває не лише власної дійсності, повертаємось до неокантіанства, а ще
набуває певних цінностей та смислів. Отже, господарська вартість – це знову ж таки поєднання дійсності, цінностей та певних смислів. Ці невеличкі просто демонструють нам, яким чином відбувається, скажімо так, виникає господарська вартість. Далі ми переходимо до об'єктивності господарської вартості. Ось що каже Зіммель: вирішальним для об'єктивності господарської вартості, яка то об'єктивність відмежовує господарську сферу як самостійну, постає принципове перевищення значущості вартості поза межі одиничного суб'єкта, внаслідок того, що за певний предмет мусить бути даний якийсь інший. Виявляється, що він чогось вартий не лише для мене, а й сам по собі, тобто також для когось іншого. Тобто тут йдеться про те, що гроші або будь-який предмет, як предмет господарської вартості, він повинен мати не стільки суб'єктивний, не стільки приватний, скільки загальний характер. І якщо ми торкаємось грошей, то саме через загальний характер грошей господарська вартість набуває власної автономії або виокремлення. Ось чому загальний характер грошей робить дійсність обміну як артикуляцію, по-перше, певної дійсності, по-друге, певної цінності і, по-третє, певного смислу найбільш наочною. Тут знову ж таки пригадаю формулу філософії грошей Зіммеля, що гроші – це найбільш наочна форма загального буття, а загальне буття – це постійна взаємодія або обмін між предметами, речами та людьми. Ось таким чином. У якості прикладу зростання значимості вартості поза межі одиничного суб'єкта і загальний характер грошей, тут я пригадав з моєї юності одну пісеньку, так, ну, це відоме, що вважається одним з найкращих кліпів всіх часів всесвітньо відомої групи Абба, де йдеться про те, що циганська жінка, їй дуже важко вести власне господарство, тому вона шукає багатого чоловіка, щоб він їй допоміг в цій справі. Тобто сенс пісні: спочатку Gypsy Girl або циганка, ось таким чином пісня трансформувалась в Money, Money, Money. І далі, що стосується жертовності господарської вартості, ми неодноразово казали про жертовність і обговорювали. Все ж таки, господарський обмін, каже Зіммель, хай він стосується субстанцій або праці, або інвестованої в субстанції робочої сили, завжди означає жертву якогось по-іншому
корисного товару, хоч би скільки в кінцевому результаті переважало евдоманістичне примноження. Інакше кажучи, щастя. Щастя. Тобто, гроші, не тільки гроші, все, що є складовою господарського обміну, так чи інакше, опиняється жертвою за щось. Ми жертвуємо наші власні гроші, щоб придбати щось, що має для нас певний смисл та цінність. Там ми можемо жертвувати, там, скажімо, часом, здоров'ям для того, щоб щось придбати знову ж таки, що має для нас смисл, що має для нас певну цінність. І ось це вже у нас на минулій зустрічі вже була ця картинка, але все ж таки тут ми жертвуємо гроші, щоб отримати дім. Також ми можемо зглядати, скажімо, і навчання у вигляді певного господарського обміну, тому що тут у певному сенсі людина інвестує щось у самого себе. Вона інвестує гроші, якщо це навчання за контрактом, вона інвестує час, і гроші, і час є загальними і об'єктивно значущими вартостями. І як ми бачимо, серед студентів ми маємо не лише молодих людей, а ще людей такого вже зрілого віку. Ось таким чином. Тобто у певному сенсі людина тут стає господарем самого себе. Наступна риса господарчого обміну, господарчої вартості – це продуктивність. Ось що каже Зіммель. Обмін рівно настільки продуктивний і утворює вартість, наскільки і властиве так зване виробництво. В обох випадках йдеться про те, щоб отримувати товари за ціною інших, які віддають, і то так, щоб кінцевий стан виявлявся збільшенням почуттів задоволення порівняно зі станом перед такою акцією. Інакше кажучи, заробляючи гроші, розвиваючи підприємство або виробництво, тут створюється ще щось, що має ось такий емоційний вимір, і це те, що пов'язано з культурним капіталом, емоційним капіталом, людським капіталом. Це те, що має відношення до цінностей та смислів. Тобто людина, коли виробництво розквітає, коли бізнес стає прибутковим, тут з'являються певні можливості, і не лише для розвитку бізнесу, а ще для поліпшення, покращення, скажімо, навколишнього середовища. Тобто будь-яка продуктивна господарська вартість, вона може призвести певні позитивні наслідки, які стосуються не лише бізнесу. Ну, ось тут ми бачимо щасливого господаря на землі, тут ми бачимо якась бізнес-група, щось у них тут
впорались вони. Також хотів продемонструвати, скажімо, вихованців Кембриджського університету, тому що закінчення Кембриджського університету – це інвестиція у власний розвиток і вихованець, саме тому, що він навчався в цьому навчальному закладі, який має певний соціальний, культурний, професійний статус, він претендує і на певний рівень заробітної плати. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, тому що будь-яка розмова про вартість не є повною, якщо ми не торкаємось поняття ціни. Ось що каже Зімель: до вартості взагалі ніколи не дійшли б, якби не з'явилося те загальне явище, яке ми називаємо ціною. Те, що якась річ суто економічна чогось варта, означає, що вона мені чогось варта. Тобто, що я готовий віддавати щось за неї. І ще він до цього додає, що господарська практично дієва вартість, вона ніколи не є вартістю взагалі. За власною сутністю, за власним поняттям вона являє собою певну кількість вартості або ціну. Ціна або кількість взагалі може ставати дійсною лише через вимірювання двох інтенсивностей – бажання, жертва та здобуток. І, тобто, ціна – це певне вимірювання нашої жертви і нашого здобутку. І тут я хотів би повернутись до визначення вартісної оцінки, щоб ми побачили, що це цілісне переживання, яке передбачає, по-перше, те, що пов'язано з дійсністю, певне пояснення, про що йдеться, по-друге, розуміння і переживання певних цінностей. Далі тлумачення певних смислів. Смисли – це поєднання дійсності та цінності. І по-четверте, ось повинен тут з'явитись такий комплекс, який, точніше, певне відображення цього комплексу, тобто і дійсності, і цінності, і смислу, у грошах – це те, що і надає нам ціна. І тому зараз, ну тут знову ж нагадати, я певним чином виписав все, що міркує про ціну Зімель. По-перше, ціна – це тотожність економічно-об'єктивної вартості. Це те, що тотожно, повинно бути тотожним економічно-об'єктивної вартості. Далі, ціна – це вже лунало, це кількісний бік вартості. Далі, ціна – це предмет суперечок між покупцем та продавцем. Тобто тут з'являються певні психологічні, екзистенціальні, ціннісні зіткнення між покупцем та продавцем. А якщо це предмет суперечок, то ціна – це ще і грошове мірило жертви та здобутку. І саме остаточна ціна, про яку домовились, це є надсуб'єктивною фіксацією, тому що тут зникають сам по собі продавець і сам по собі покупець. Це надсуб'єктивна фіксація вартості в обміні, яка враховує інтереси покупця та продавця.
І ще один цікавий аспект, який я знайшов у Зімеля. Ціна має певну екзистенціальну навантаженість. Це, так би мовити, внутрішній склад ціни. Тому що ціна несе в себе наше певне гідне бажання. Ми чогось бажаємо, і за це бажання ми готові заплатити певну ціну. Далі, ціна містить у собі певні наші зусилля пошуку, коли ми шукаємо якийсь там необхідний для нас предмет. Далі, ціна це містить у собі терпіння, очікування, тому що коли йдуть перемовини, або коли людина очікує предмету власного бажання, тут ще й терпіння також. Тобто можна за більш низьку ціну купити щось, але це буде йти там десь півроку, або за велику, але вже завтра. І тут також певні нюанси виникають. Ціна також містить у собі докладання робочої сили. І нарешті п'яте – це якщо ми сплачуємо за щось, то певним чином ми від чогось відмовляємось від чогось іншого, що ми могли придбати. Ось таким чином, якщо підсумувати, про що сьогодні йшлося, то безумовно, дивіться, дуже важливо нам було з'ясувати позицію вартості у горизонті бінарних опозицій. Далі з'ясувати обмін як певну структуру, яка, по-перше, визначає ці бінарні опозиції, тому що бінарні опозиції є, скажімо так, певним проявом взаємодії або обміну. А з іншого боку долає їх, тому що з'являється щось третє. Далі ми побачили, скажімо так, зрозуміли, на якому тлі виникає філософія грошей Зімеля. Вона виникає з одного боку на неокантіанському ґрунті, і тут ми бачимо трансцендентну концепцію цінностей. Тобто цінності відокремлюються від дійсності. Вони не існують, у них немає буття, вони відносяться до сфери належного. Тобто у цьому їх трансцендентний характер. Все, що ми робимо в дійсності, так чи інакше ми співвідносимо з певними цінностями. І саме світ цінностей допомагає нам виокремити світ культури від світу природи. Але виникає питання, яким чином вони співвідносяться. Так же не може бути. Ми ж існуємо у дійсності, а як бути з цінностями? Рікерт каже, цінності не існують, вони переживаються. І акт переживання – це психологічний акт, але він має складну структуру. Існує три сфери. Сфера дійсності. І ми розкриваємо у переживанні за допомогою пояснення. Ми з'ясовуємо певні речі, предмети. Далі. Існує світ цінностей. Ми долучаємось до світу цінностей через розуміння. У переживанні з'являється розуміння ці важливості цінностей.
І третє – це те, що поєднує світ дійсності і світ цінностей – це світ смислів. Смисл – це поєднання, і смисли ми певним чином тлумачимо. Тобто через смисли цінності можуть з'являтись, розкриватись в наших судженнях, які мають відношення до дійсності. І таким чином, так, а переживання – це ключова категорія філософії життя до пізнього етапу якого і належив Георг Зіммель. І ось з цієї, скажімо так, перспективи ми поглянули на вартісну оцінку, яка є, по-перше, цілісним переживанням, по-друге, передбачає певне пояснення дійсності, по-третє, передбачає певне розуміння цінностей, по-четверте, певне тлумачення смислів, і по-п'яте, вартісна оцінка має ще грошовий вимір. Ми все це побачили на прикладі, промови Джобса. І нарешті ми розглянули господарську вартість, як вона з'являється в обміні, як вона набуває власної об'єктивності через власну загальність, тому що господарська вартість повинна бути значимою не лише для одного суб'єкта, а як мінімум для багатьох суб'єктів. Далі ми розглянули продуктивний характер господарської вартості, тому що це певний розвиток, як правило, у цьому успіх економічної діяльності, який може мати різні наслідки, у тому числі аксіологічні, тобто пов'язані з цінностями. І нарешті ціна, яка все це певним чином уособлює, маніфестує, і ось чому гроші виступають найбільш, як каже Зіммель, з римим еквівалентом загальної формули буття, згідно якою всі речі перебувають у взаємодії.